зібралися? Я голова партійної організації по Київській області, я працюю по всій Київській області. Там може буде йти по округу на наступних виборах обиратися? Я не знаю, чи будуть округи на наступних виборах, бо ми розглядаємо виборчий кодекс. А як ви думаєте, проголосується виборчий кодекс? Я не знаю, там більше 5000 поправок, і багато поправок вносили наші депутати. З урахуванням тих чи інших поправок законопроект може суттєво відрізнятися, тому я готовий буду сказати, визначитись після того, коли буду дивитися, які поправки пройшли, які ні. А якщо мажоритарна система залишиться, у вас є якісь плани на 94-й округ? Ви знаєте, чесно кажучи, я ще не думав. Ще раз кажу, я працюю в команді президента, у нас зараз перші президентські вибори. Звичайно, ми готуємось до президентських виборів, хоча ще кампанія офіційно не почалася. І Петро Олексійович, він говорив, що він буде визначатися щодо виборів, коли кампанія почнеться. От, я очолюю в тому числі партійну організацію по Київській області і працюю в Київській області, не тільки в Обуховському районі, але й в Бородянському районі, і в Борисовському районі, і в інших районах. Тому займаюся своєю справою. А ми бачили, що ви там подарунки роздарюєте у Обухівському районі. Це якось не дуже схоже на такий... Ви знаєте, я вважаю, що якщо я на зустрічі з жінками, з нашими лікарями на 8 березня вручив по подарунки, то це моя особиста справа. Я маю право це робити, тим паче, що я зробив це з зароблених коштів, з яких сплачені податки. Дякую. Добре.